Чим гірше, як з'ясувалося опісля, тим краще. Тренерський штаб БПК Грозвишневого напередодні домашнього матчу чергового 20-го туру чемпіонату України з футболу серед команд першої ліги проти столичної Оболоні зіткнувся з катастрофічним браком гравців лінії атаки, які були відсутні з різних причин. Останніми такими стали Кіча і Будняк, які у проміжок 4 хвилин другого тайму у поєдинку попереднього туру в Горішніх Плавнях з гірником Спортом отримали попередження на рівному місці у центрі поля. Для кожного з них вони призвели до перебору жовтих карток, і таким чином обидва були змушені пропускати звітну зустріч. Виходячи з подібного та враховуючи потужну гру пивоварів на другому поверсі, Сергій Соловйов разом з наставниками вирішили зігратись за схемою у три центральні оборонці – Зозуля, Хубутя, Єрьомінко, позаду яких розташувався голкіпер Шеліхов. Роль латералів, флангових захисників, які, окрім оборони, мали працювати і на наступ, була відведена праворуч Сухару. На протилежному боці розташувався Палюх. Тандем опорних хелбеків утворив Ляшенко-Коберідзе, попереду них Тищенко на вістрі, атакувати мали Біляєв і Шмигельський. Майже півгодини суперники довго запрягали, коли увесь цей час події у матчі в основному розгорталися поміж двома штрафними майданчиками, які очікувалося було багато верхової боротьби, яку до честі господарі не програли, а також втрат м'яча і помилок при передачах. Справа до загострення надійшла тільки на 28-й хвилині, коли правим флангом у карну зону аграріїв вбігав Щебетун і вже був готовий прострілювати на партнерів уздовж воротарського майданчика. Проте, на щастя для ВПК, шкіряний, немов той колобок, позрадницький від нього втік, і момент було вичерпано. За короткий проміжок у часі гості аж забили. Втім, навіть неозброєним оком було добре видно, що гравець Оболоні перебував у глибокому офсайді. Господарі відповіли кивком голови центрального оборонця Хубутії після розіграшу кутового. Зрештою, сфера шуснула поруч з боковою стійкою. Під завісу першого тайму поєдинку пивовари вдалися до масованої осади воріт аграріїв, що призвело до легкої пожежі у їхніх лавах, проте все завершилося кутовим, хоча і після подачі від прапорця господарям довелося пережити кілька неприємних секунд. Врешті-решт все обійшлося, і команди за похмурих нулів на табло стадіону «Метор» і відповідної до них прохолодної погоди вирушили до роздягалень на відпочинок. Після поновлення зустрічі малюнок дійства на полі особливих змін не зазнав. Іноді здавалося, що нічийний рахунок цілком влаштує обидві команди, кожна з яких десь потаємно розраховує на диво, яке і може принести потрібний позитивний результат. І воно сталося. Але спочатку, на 70-й хвилині, близьким до того, щоб відкрити рахунок, був пивовар Щебетун. Проте йому не вистачило лічених сантиметрів, щоб дотягнутися і замкнути чудовий простріл Прокопенка. А за 5 хвилин по цьому сталася дійсно диковина, яка так рідко буває у футболі. Втім, у пам'яті прихильників гри мільйонів такі і їм подібні залишаються назавжди. Причому, за іронією долі, це диво, вінгер ВПК «Агро» Богдан Шмигельський створив день в день через 10 років після того, як такий красень гол хавбек міланського «Інтера» Станкович забив у ворота легендарного голкіпера Мануеля Нойєра, який ще тоді захищав кольори німецького «Шалька». Нині вже воротар киян необачно залишив свої володіння, далеко вискочивши за їхню межу, і Шмигельський також у дотик за пустив шкіряного по високій траєкторії, який і плюхнувся у сітку. Браво! Самым сложным сегодня было забить и победить то, что мы и добились. Тренера говорили, где-то надо рисковать, вот рискнул, ударил с центра поля, забил. Такой шальной мяч. Рад, что победили сегодня. Так все просто, рискнул, забил. Если честно, эмоций нету. Очень часто игры сейчас, там четвертый, пятый день. Только настраиваемся. Вот сейчас, я не знаю, даже сил нету порадоваться вместе с вами. Зрештою, до перемоги потрібно було не тільки дожити, але й дотерпіти, витримати. Адже на 78-й хвилині аграрії залишилися у меншості. Наразі вже антиподвиг своїх партнерів по Горішніх Плавнях Кічі і Будняка повторив Тищенко. Вже маючи жовту картку в пасиві, він ситуація, яка того особливо не вимагала, відверто притримав суперника, добре розуміючи, що за подібне порушення буде попередження. Так воно і сталося, а з ним автоматично і вилучення. Може, керівництву вже варто вдаватися до якихось мінімальних санкцій, адже команда в 10-х мала захищатися і відбиватися у проміжок наступних чверті години, враховуючи 4 компенсовані хвилини. Саме на першій з них Майданевич мав шанс після подачі з флангу від Глошардіна, але він не зміг вдало пробити головою. А ще за хвилину Біляєв відважив
наважився на постріл здалеку, і після його гармати сфера, цюкнувшись повз поперечину, залишила межі поля. У проміжок часу, що залишався до фінального свистка, у ВПК «Агро» встиг дебютувати перший бразилець, 23-річний форвард Енріке Арауджо де Олівейра, який до цього встиг пограти за вітчизняні клуби Львів та Минай. Зрештою, у кращому випадку його заміна, якій належить, була тактичною і дозволила господарям ще відчепити кілька дорогоцінних для себе секунд, і в підсумку вони святкували мінімальну перемогу 1-0, яка стала третьою поспіль і, звісно, принесла чергову порцію позитивних емоцій та три очки до турнірної таблиці. Ну, емоції тільки положительні, да, ушло много сил у футболіста, у тренерського штабу. Ребята молодці, виконали повністю сьогодні установку. Наверное, повторяюсь, в прошлой игре сегодня у нас не хватало вообще большого количества футболистов в группе атаки, особенно кто пропускал по болезни, кто по желтым карточкам. Сегодня команда играла за себя и за того парня, поэтому большие молодцы, я их могу только похвалить, поблагодарить. В целом, вот ровно месяц назад начинала команда весеннюю часть с игрой в Киеве. Насколько вы удовлетворены тем, как строится новая команда? Ну, на 100% не может быть удовлетворен. Все-таки идет, скажем так, это тяжеловато. На сегодняшний день, наверное, результат на первом месте. Мы его добываем. Что касается игры, не все у нас получается, то, что мы там просим. Ну, откровенно говоря, поля на сегодняшний день не позволяют играть тот футбол, который мы, в принципе, планировали, и то, что мы наигрывали в Турции на сборах. Ну, ребята проявляют с каждой игрой характер, добывают важные очки. Хорошая игра с хорошим соперником. Нам соперникам немножко больше повезло, чем нам сегодня. У вас основные претензии к своим подопечным больше по игре или по самоотдаче? У меня нет к ним претензий. То есть это случай, поэтому претензий у меня к моим подопечным нет. 20-й тур чемпіонату України з футболу у першій лізі став поки що найгіршим у поточному сезоні за кількістю забитих м'ячів, яких було проведено лише 7. Попередній антирекорд був встановлений у 7-му турі, коли команди забили 13 голів у 7 матчах. Нині рівненський Верес вдома мінімально, не без скандалу з призначенням пенальті у ворота господарів, 2-1 здолав Кремінчуцький Кремінь. Одеський Чорноморець у рідних стінах 3-0 розтрощив Івано-Франківське Прикарпаття. Нульові нічиї зафіксовано у зустрічах Житомирського Полісся і Харківського Металіста 1925, агробізнесу з Волочиська Хмельницької області і Луцької Волині, Миколаєва і Краматорського Авангарду та Херсонського Кристалу і Альянсу з Липової долини Сумської області. Не відбувся запланований поєдинок Нива-Тернопіль, Гірник Спорт, Горішні Плавні, так як Ниві заборонили зіграти у Тернополі через підготовку поля до півфінального матчу Кубка України «Агробізнес» «Динамо Київ». А «Гірник Спорт» не погодився провести зустріч у Львові. Наразі тернопільському клубу загрожує технічна поразка. Та навіть якщо врахувати можливі 0-3 у матчі «Нива-Тернопіль», «Гірник Спорт» сумарний показник у 10 голів за тур все одно залишиться гіршим у поточному сезоні. Що стосується турнірної таблиці, то ВПК «Агро» в ній піднялася на 10-ту сходинку і наразі цієї суботи, 10 квітня, підопічні Сергія Соловйова гостюватимуть у Рівному, вірніше, у районному центрі Млинів, де їхнім суперником буде одноосібний лідер перегонів Верес, який саме там вирішив проводити звітний поєдинок.